Ми 300 тестів будемо мати в наших центрах медико-санітарної первинної допомоги. На кожну амбулаторію 300 тестів, у нас 22 амбулаторії, тобто фактично 15 тестів в середньому буде на одну амбулаторію. 200 тестів ми передаємо в лікувально-діагностичні центри, це наші поліклініки, їх 5, то фактично десь по 30-50 тестів буде на кожну поліклініку. 200 тестів Хмельницька міська лікарня, 125 тестів Хмельницька міська дитяча лікарня і 50 тестів перинатальний центр. Кондуктори тролейбусів усіх найближчими днями ми плануємо, чи через амбулаторії, чи через поліклініки, чи мобільними бригадами, ми ще власний механізм узгоджуємо. Ми хочемо всіх кондукторів обов'язково протестувати, тому що вони є контактними. Обов'язково зробити експрес-тести медикам, які працюють в мобільних бригадах. Обов'язково зробити експрес-тести медикам, які працюють як фільтри в кожній амбулаторії, тобто вони контактують з людиною, яка приходить. Обов'язково зробити експрес-тести і іншим медикам, які працюють в міській лікарні, міській дитячій. Так само було до нас звернення священників, вони в межах області зверталися, але ми сказали, що експрес-тести ми готові зробити для тих священників міста Хмельницького, які будуть вести і ведуть богослужіння.